Вітаю, в ефірі програма «44 хвилини». Я її ведучий, мене звати Михайло Шаманов. Далі з моїми гостями будемо говорити про таке. Вказали на двері. Міжнародні експерти відхилили третину кандидатів до антикорупційного суду. Не йде в президенти, але братиме участь у політичному житті. Лідер гурту «Океанельзи» Святослав Вакарчук зробив офіційну заяву. Я добре усвідомлюю, що зараз в джинсах можу зробити більше для країни, ніж вдягнувши краватку. І я не збираюся стояти осторонь. 8,5 сотень іноземців стежитимуть за виборами в Україні. Росіян не пускатимуть. В гостях нині в мене депутати Київради Алла Шлапак, фракція «Єдність». Добрий вечір. І фракція Олег Бондарчук, фракція «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Пане Олеже, добрий вечір. Добрий. Ви також можете взяти участь у нашій розмові. Телефонуйте 0800 21 51 40, телефон на вашому екрані. На крок ближче до створення Вищого антикорупційного суду міжнародні експерти завершили відбір кандидатів на посади суддів. Зі 113 кандидатів конкурс покинули 42. Відтак залишився 71 претендент. Далі на них чекає співбесіда із Вищою кваліфікаційною комісією суддів, після чого оголосять переможців конкурсу. Загалом обрати мають 39 суддів, з них 12 посад до апеляційної палати. Нагадаю, в червні 2018-го Верховна Рада ухвалила закон про Вищий антикорупційний суд. І, за словами президента України Петра Порошенка, перші справи він має розглядати вже в лютому. От на вашу думку, як взагалі відбувається відбір суддів до антикорупційного суду, пані Алла? В першу чергу треба сказати, що якщо така кількість відсіюється, то вже говорить про високу якість тих, хто відбирає насправді претендентів. І це дає впевненість, певно, в тому, що все-таки, нехай, можливо, він не повністю зможе бути сформований тоді, як хоче президент, але шанси на те, що він буде сформований людьми, які дійсно гідні представляти інтереси українців і захищати Україну від корупції, можливо, має більші шанси. Але знову-таки занепокоєння викликає те, що, як і прийняття в свій час в червні місці, я пам'ятаю це обговорення і в засобах масової інформації, тоді говорив президент, що до нового року обов'язково запрацює антикорупційний суд. Сьогодні почалася передвиборча кампанія, по суті, завтра діючий президент буде висунути кандидатом. І знову чергова обіцянка, що вже в лютому місяці, це, до речі, всього декілька днів, має розпочати і перші рішення будуть прийняті. Знову ми бачимо імітацію боротьби з корупцією. І, на жаль, це є найнебезпечнішим, особливо в період передвиборчої кампанії. Тому що Україна вимагає не слоганів, не передвиборчої боротьби. В Україні сьогодні, як ніколи, і соціологія це підтверджує, питання боротьби з корупцією, особливо в вищих ешелонах влади, актуалізується з кожним днем. Мені здається, що якби, наприклад, як обіцяють, він запрацював в лютому, це була б якась така чергова, назвемо це, перемога влади. Перемога до виборів. І знову би з'явилося на плакатах, на бікбордах, створили антикорупційний суд, він працює. Знаєте, як співавтор одного з реформаторських законів щодо судової системи України у 2014 році, був прийнятий закон про відновлення довіри до судової влади. Ми вперше за 26 років незалежності дали можливість суддям обирати самих голів судів. Ми пам'ятаємо, який механізм, яка вертикаль була створена при Януковичу тоді. Президент, адміністрація президента, заступник з питань судів, дзвонить будь-якому голові суду, а призначає адміністрація президента голів судів. І голова суду дає вказівку будь-якому судді. Це діяло по всій території України, виключно в усіх районних судах. Ми зламали цю систему, хребет оцієї корупції і впливу адміністрації президента на судову владу. Ми дали можливість обирати голів судів напряму колективами суддів, створили суддівське самоврядування. Ми це народні депутати, які... Так, народні депутати, да, після Майдану почалися реформи в країні, бо ми розуміли, що країна далі не може так жити і розвиватися. Але після президентських виборів президент перебрав на себе повноваження щодо судової реформи. І потім ми пам'ятаємо, як були внесені зміни до Конституції, і як влада, більшість, коаліція, президент раділи і говорили про те, що судова реформа нарешті відбулась, все, тепер у нас чесні суди, вибачте мене. Якщо б у нас відбулася судова реформа, так як ми планували, що всі судді мали пройти люстрацію, детектор брехні, мали бути люстровані, мали бути відсторонені судді Майдану,
то тоді би дійсно суди були чесними. Але цього не відбулося. Тоді це... Чому тоді довіра до суддівської системи така низька? От, власне, тому що судова реформа провалилася. Коли говорять про те, що в нас обрали новий Верховний суд, вибачте мене, так в цей Верховний суд прийшло третина суддів, які отримали негативні висновки Громадської ради доброчесності. Ну, це та ж сама рада, що зараз створена в антикорупційному суді, тільки в антикорупційному суді вона з міжнародних експертів, а там була з українських експертів. Більшість цих експертів, вони заслуговують довіри. І вони чітко говорили, цей суддя, це суддя, який виносив рішення по Майдану, цей суддя, який не може довести походження своїх коштів, у нього мама пенсіонерка стала мільйонершою, на ній будинки, квартири там, і так далі, і нерухомість ще й за кордоном. Так? І вони не можуть пояснити, як це сталося. Так? І таким суддям висловлювалася недовіра. Але Вища кваліфікаційна комісія суддів, яка формувалася, по суті, з адміністрації президента, вона долала це вето Громадської ради доброчесності. І такі судді стали суддями Верховного суду. От скажіть, є довіра до такого суду? Звичайно, що нема довіри до такого суду. А така люстрація, і так судді, суди мали бути, повинні бути набрані з першої інстанції. Однак ця судова реформа створила тільки новий Верховний суд і те з тими суддями, до якої нема довіри. З приводу антикорупційного суду. Всі говорять, ось у нас зараз буде антикорупційний суд, і все, в нас всі корупціонери будуть за гратами. Ну, дійсно, деякі сприймають його як панацею від корупції. Вибачте мене, не буде цього. От я адвокат, я ходжу в кримінальні процеси, навіть в суботу ходив там в кримінальний процес по затриманню. Хочу вам сказати, що у нас в судах працюють ті ж самі судді. Я був в Святошинському суді, там суддя, яка працювала ще в радянському суді, місто Київ, ну, такий район був радянський. Вона каже, та я вже тут 30 років там, чи скільки працюю в одному суді. Немає довіри до цих суддів, ні до судів, ні до правоохоронних органів. Створили антикорупційні органи. НАБУ, САП, зараз ДБР створили, вони також мають право розслідувати корупцію в вищих ешелонах влади. Скажіть мені, де результат? Вони кажуть, результату нема, тому що немає антикорупційного суду. Тому що судді випускають. Вибачте мене. Справи настільки погано готуються, що суди, дивлячись на ці підготовлені справи, просто в судах вони розвалюються. Питання до професіоналізму НАБУ і САП? Тут, ну, тобто, питання до професіоналізму НАБУ. Питання до системи. І до системи. Але навіть ті судді, які випускають, можливо, це через корупційні дії вони випускають. Можливо, цих суддів підкуповують. Ми не знаємо. Да? Ну, добре, дайте матеріали, доведіть, що ці судді підкуповуються. Але якщо б у нас була дійсна та реформа в 2014 році, яку ми започатковували, приймавши цей закон, і ми б провели люстрацію від першої інстанції суддів, апеляції, закінчуючи Верховним судом, то не потрібно було б створювати антикорупційний суд. Що таке антикорупційний суд? Ну, по суті, в жодній країні світу такого немає. Тобто цей суд антикорупційний, всі суди корупційні, да, виходить, чи що. Мала б працювати загальна система. І загальна система судів є кримінальні судді, які розглядають кримінальні справи. Підготували слідство антикорупційне, НАБУ, САП документи, передали матеріали в суд. Суд прийняв законне рішення. І жоден не має права. В Америці ніхто не поставить під сумнів рішення суду. В Британії ніхто не поставить під рішення суду. Зараз на зв'язку Анастасія Красносільська, юрист Центру протидії корупції. Анастасія, добрий вечір. Вітаю. А як би ви взагалі оцінили оцей відбір до антикорупційного суду? І сьогодні, от особисто для мене, була такою новиною, просто я сьогодні розмовляв з знайомим адвокатом, і виявилося, що будь-яке рішення антикорупційного суду може бути оскаржено у Верховному суді. На вашу думку, це не є підставою, ну, певної, скажімо так, взагалі недовіри до всієї судової системи, бо, наприклад, антикорупційний суд будуть виносити якісь рішення щодо топ-чиновників-корупціонерів, а Верховний суд буде їх відпускати? Почну з кінця відповідати. По-перше, антикорупційний суд в собі поєднуватиме і першу, і другу інстанцію. Апеляція буде також в антикорупційному суді. І я нагадаю, що після апеляції рішення набуває законної сили. Тобто незаконні активи конфісковуються. Людина, якщо її позбавлена, засуджена до позбавлення волі, відповідно, відбуває своє покарання. Та Верховний суд переглядатиме в порядку касації такого роду справи, але на дуже, дуже обмежених насправді підставах. Ну і до першого питання, взагалі, от чи ви вважаєте, що от під час такого відбору щільного, тобто постійно ми чуємо, що от там не допустили стільки-то кандидатів до наступного конкурсу? Тобто, на вашу думку, такий відбувається нормальний еволюційний відбір?
Міжнародні експерти зараз показали насправді дуже високу якість роботи в доборі суддів антикорупційного суду. Вони почистили, якщо так можна сказати, перелік кандидатів на 40%. 42 людини покинули конкурс в результаті роботи Громадської ради міжнародних експертів. І тут, власне, ми побачили, наскільки відрізняється підхід до роботи кваліфікаційної комісії суддів і міжнародних експертів. Міжнародні експерти не пропустили жодного кандидата, в доброчесності якого були сумніви. В аналогічній ситуації кваліфікаційна комісія суддів проявляла просто дива довірливості і пропускала людей з дуже фантасмагоричними статками у Верховний суд. Тепер питання до кваліфікаційної комісії. Вони більше не можуть казати, що вони працюють нормально. Вони мають або застосувати той самий підхід, який застосовували міжнародники, або тоді визнати свою повну неспроможність. Так, дякую, пані Анастасія. Анастасія Красносільська, юрист Центру протидії корупції, була з нами на зв'язку. Я хотів пані Аллу запитати, ну, на вашу думку, от зараз є очікування від антикорупційного суду у людей, звичайно, тому що вони хочуть бачити гучні посадки. Наскільки от виправдає сподівання створення? Ви знаєте, найяскравішим було те, що насправді за уже більше 4 років діючої влади, крім гучних медійних посадок, насправді ніхто з чиновників, які дійсно грабують і грабували нашу Україну, не посаджені, і ці кримінальні справи, як пан Олег правильно сказав, просто розвалюються в судах на очах. Чи то неякісно готують їх правоохоронні органи, це вже насправді мають розбиратися судді. Чи вірю я в антикорупційний суд? Я теж не те, що підтримую. Ми вивчали, і експерти моєї організації вивчали історію створення антикорупційних судів. Ну, це залишається світовим фактом, що в жодній країні антикорупційний суд не є рецептом по подоланню корупції. Тому що мають відбутися реально зміни і реальна реформа судової системи від початку до кінця. Від того, що в нас є НАЗК, НАПК, САП, ДБР, подивіться на простих людей, вони страждають від корупції, вони вказують, єдине, що змінили за ці роки, що невдоволеність і рівень корупції на горі дратує набагато більше, ніж рівень корупції внизу. Але це з чим це пов'язано в першу чергу? В першу чергу пов'язано з тим, що все-таки місцеве самоврядування за останні роки, воно так чи інакше, навіть з тією неоднозначною реформою децентралізації і так далі, зі зміною виборчої системи по формуванню органів місцевого самоврядування, все одно збільшило кількість порядних і дійсно патріотичних представників в органах місцевого самоврядування, які просто здійснюють ефективний контроль на місцях. І антикорупційний суд, ви правильно сказали, що крім того, що шанси стати черговим там четвертим слоганом на бігбордах, на жаль, до кінця зими, на лютий і так далі, нічим іншим не стане, на жаль. І тут я не хочу сказати, що ми маємо ось міжнародні експерти, да, вони молодці, але це не для того, щоб, скажімо так, повністю нівелювати національних експертів, громадян України, тому що міжнародні експерти мають, скажімо, поділитися досвідом, але не мають замінювати собою насправді наші національні інтереси і наші національні органи, які мають бути висококваліфікованими, порядними і дійсно відповідати тим високим стандартам, які заявляє сьогодні суспільство. Тому антикорупційний суд для мене особисто і в тому вигляді, в якому він є, це просто черговий піар-проект влади. І, на жаль, ті 2600 так званих корупціонерів, які буквально на днях заявлено, що ось це готові справи, які чекають лише антикорупційного суду, на жаль, це просто є чергова інформаційна хвиля. А насправді люди дійсно чекають іншого. Люди чекають не просто цифр, люди чекають термінів, люди чекають за ґратами побачити не лише одного політика, яка за політичною ознакою була ув'язнена, а й тих, хто насправді краде, обкрадає, залазить в кишеню, знімає останню шкіру сьогодні, по суті, з кожного громадянина України. Ось ще про іншу тему згадаємо. Мати вбитої юристки Ірини Ноздровської звинувачує в причетності до смерті доньки колишнього роботодавця, члена депутатської групи «Відродження» Антона Яценка. Про це за результатами засідання тимчасової слідчої комісії з розслідування вбивств і нападів на активістів повідомив у Фейсбук народний депутат Мустафа Найєм. За словами нардепа, він добре знає матеріали цієї справи, але про цю версію почув тільки в понеділок під час засідання ТСК. Найєм пише, що раніше таку версію не озвучували ані родичі, ані загиблої, ані самі адвокати. Сам Антон Яценко звинувачення заперечує і називає їх
нісенітницею. Нагадаю, 1 січня поліція повідомила, що у Вишгородському районі Київської області знайшли тіло жінки. Виявилося, що це юристка і активістка Ірина Моздровська. Згодом поліція повідомила, що встановила і затримала підозрюваного в вбивстві Юрія Росошанського, батька Дмитра Росошанського, який збив насмерть у 2015 році сестру Ірини. От питання, що не про Моздровську, а взагалі у нас, тобто є громадські активісти, і от ми бачимо 2018 рік, коли нападів на громадських активістів було дуже багато, і відповідно поліція знаходила виконавців, але завжди чомусь не могла знайти замовника. От питання чому? Тому що це так чи інакше пов'язано з, тобто хтось їх, ну, називаємо це так, кришує. Ну, взагалі, я хочу сказати, що знайти замовника – це дуже важко. Поліція дуже рідко розслідує і реально доводить факт замовних вбивств. Якщо ви поспілкуєтесь зі слідчими, з прокурорами, це, ну, майже неможливо. Ну, звичайно, якщо ви знайшли вбивцю, да, то легко знайти замовника. Але, як правило, візьмемо дуже гучну справу в Україні – вбивство Георгія Геннадзе. Всі знають, хто вбив Георгія Геннадзе, він вже засуджений до довічного ув'язнення. Пукач, керівник підрозділу поліції, так званої наружки. Вони його викрали, вони зізналися, було проведено слідство, слідчі експерименти, доведено, знайдено тіло і так далі. Хто замовив Георгія Геннадзе? Знайшли всі. Прокурори, в тому числі і нинішній прокурор, казали, що це для них справа честі довести слідство до кінця. То говорили, що там Кучма, плівки Мельниченка, потім ці плівки сказали, що не ідентичні, потім Мельниченко не хоче надавати ці плівки і так далі. Тобто справу, по суті, ну, поклали під сукно і вже про замовників ніхто не говорить. Те ж саме і зараз, хто замовив Катю Гандзюк? Та ж сама справа, так? Тобто ми знаємо, хто облив її кислотою, а хто її замовив. Якщо вона перейшла дорогу чиновникам, можновладцям з вищих ешелонів влади, дуже мало ймовірно, що знайдуть замовників. Так само, як з вбивством Гагадзе. Що якщо наверх вело слідство, що замовником був там, чи Кучма, чи хто не був, так, не змогли знайти. І таких вбивств дуже багато. Журналісти, політичні діячі, громадські активісти. Ми бачимо, що на сьогодні ситуація така в країні, що дуже висока ймовірність замовних вбивств. І, на жаль, нормально не працюють правоохоронні органи, нормально не працює слідство. Питання, як убезпечити громадських активістів від майбутніх нападів? Ми розуміємо, чим ближче вибори, тим буде важче і журналістам, і громадським активістам. Насправді, по суті, це діагноз системі. Тому що, дивлячись на те, як відбувається доля, складається громадських активістів, які дійсно досить часто захищають не просто себе, да, захищають інтереси рідного міста, територіальної громади, країни. Журналісти, які говорять правду, які стикаються з загрозою життя, бо взагалі втрачають життя. Це величезне занепокоєння викликає у звичайних громадян, у батьків, які відпускають дитину до школи і не знають, не впевнені в тому, що з дитиною все буде гаразд. І багато інших просто по вулиці, коли ви знаєте, що в Києві останнім часом, коли банди молодиків нападають організовано біля різних станцій метрополітену. І, ну, вже не один, вже декілька цих точок. І правоохоронні органи, це при тому, що Кличко умудрився створити так звану муніципальну поліцію. Тобто, чим більше... Це не поліція, це варта. Ну, в будь-якому разі, але з високої трибуни Київради він обіцяв, що це покращить ситуацію і безпеку на вулицях киян. І сьогодні я вже не кажу про киян, де нібито й камери є, нібито й поліція є, нібито й люди є. А що говорити про маленькі міста або навіть деякі обласні центри, де ввечері буває і навіть на вечір вже не так багато людей на вулиці. І, звичайно, коли такі, як
активісти, про яких ми сказали, заявляють і починають боротьбу, вони ризикують в першу чергу своїм життям. Як вони можуть бути захищені? Виключно через зміну тих, хто сьогодні при владі, виключно через проведення системних реформ в правоохоронних органах і, звичайно, в судовій системі, тому що вони взаємопов'язані. Не можна садити поліцейських на нові машини, да, і залишати старих суддів, які ще з радянських там часів в спадок отримали своє крісло і продовжують за звичкою приймати мати рішення. Це неможливо. І сьогодні я б навіть не говорила про те, да, журналісти і громадські активісти це показово, да, але сьогодні ця небезпека очікує практично будь-кого в цій країні, тому що влада і держава сьогодні не спроможні забезпечувати повноцінний захист прав і свобод людини. Чому? Це страх. Це страх, який сьогодні демонструють ті, хто є замовниками, прізвища яких невідомі, але ми можемо здогадуватись, так само, як з Георгієм, яку я теж знала особисто в свій час. Ми можемо тільки здогадуватись, чому. Вони, по суті, монополізували право на владу в країні. І сьогодні, 2019 рік, це рік, коли Україна має сказати, вона хоче цю монополію треба руйнувати в першу чергу. Не розбивши, не ось що треба декомунізувати, оцю монополію влади, старих чиновників, які вже звикли і вони в спадок передають одне одному ці принципи життя. І як убезпечити під час передвиборчого процесу, зараз лютий, березень, я думаю, що ми станемо свідками тиску, дай Бог, щоб ніхто не втратив життя за цей період. Але говорити правду стає все небезпечніше в цій країні. І що це може бути? Це в першу чергу сьогодні, це, звичайно, не мовчати і щоб людина не залишалась активіст сам на сам. А саме головне – робити свідомий вибір, як під час президентських виборів, так і, звичайно, в першу чергу парламентських. Тому що саме в парламенті мають забезпечуватись і мають народжуватися ті закони, я не кажу законопроекти, законопроектів багато, а ті закони, які дійсно забезпечать безпеку і створять рівні можливості в захисті професійних інтересів, це в першу чергу журналістів стосується. І, звичайно, це громадські активісти, тому що вони за останні роки чітко є потреба в тому, щоб в законі було окремий імунітет для людей, які висловлюють і виражають інтереси громадськості. Ще про одну тему, про молодих політиків. Лідер гурту «Океану Ельзи» Святослав Вакарчук не балотуватиметься на виборах президента України. Про це сам співак заявив у відео, що розмістив на своїй сторінці у Фейсбук. Нагадую, раніше прізвище Вакарчука постійно фігурувало в соцопитуваннях щодо рейтингу кандидатів у президенти. Давайте послухаємо співака. Офіційно заявляю, я, Святослав Вакарчук, не братиму участь в президентських виборах 2019 року. Я добре усвідомлюю, що зараз в джинсах можу зробити більше для країни, ніж вдягнувши краватку. І я не збираюся стояти осторонь. Разом з моєю командою я працюватиму над тим, щоб проєвропейські сили перемогли. Знаєте, коли Вакарчук зробив цю заяву, деякі з моїх друзів сказали, хоч хтось не йде в президенти. Але Вакарчук каже, що він хоче займатися політикою, тобто він хоче впливати на ситуацію в країні і на всі процеси, які відбуваються. Це означає, що Вакарчук повертається в політику, тобто є мета, наприклад, ті самі парламентські вибори або створення своєї партії. Так, ви правильно сказали, повертається в політику. Спочатку ви сказали молоді політики. Я хотів сказати, що колишні молоді, і тепер нинішні. Колишні, да. Що Святослав Вакарчук, коли був в політиці, вже народним депутатом, я ще навіть не думав про політику взагалі. Хоча вже в цьому році буде 10 років, як я є членом партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і вже 10 років в політиці. Час дуже швидко біжить. Але я пам'ятаю, що він в 2007 році був народним депутатом від партії Віктора Ющенка, «Наша Україна», да. Склав мандат, сказав, що політика – це не його. Не його, так. І тут пройшло більше 10 років, і Святослав Вакарчук згадав, що він хоче бути політиком. Тому, можна тільки вітати, що він не йде на вибори президента, і буде займатися улюбленою справою, співати, збирати стадіони. Буде менший список кандидатів, виборчий список. Але мені не зрозуміла ця заява. Я не йду на вибори президента, але я буду в політиці. Тобто це говорить про те, що Святослав Вакарчук
бачить себе все-таки в політиці і буде розкручувати політичну силу на парламентські вибори, напевно. Ну, найкращий можливість розкручувати цю політичну силу на парламентських виборах. Якраз брати участь, да, брати участь в президентських виборах. Так роблять, в принципі, всі політики. От чому Всеукраїнське об'єднання «Свобода» завжди приймає участь в усіх виборах? В президентських, в парламентських, в місцевих виборах. От хочу нагадати вам, 2015 рік. Нас вже всі списали в 2014 році, кажуть, все, «Свобода» нікуди не проходить. І ми пройшли в усі, майже в усі по території України, навіть на сході, в обласні ради, в міські ради. Маємо трьох голів, міських голів в обласних центрах. А от партія «Народний фронт», яка перемогла, зайняла перше місце на парламентських виборах 2014, взагалі не пішла на вибори через рік. Чому це повернемось до Вакарчука? Тобто це нелогічно. Політики, і це демократична європейська традиція, політичні партії повинні приймати участь в виборах. На жаль, в Україні ідеологічних партій, крім Всеукраїнського об'єднання «Свобода», взагалі немає. Це вже самореклама. Ні, ну це не самореклама, це констатація факту. Були комуністи, їх заборонили, слава Богу. І це, до речі, також наше досягнення. А у нас, розумієте, чомусь створюються політичні проекти під конкретних лідерів. Нема у нас оцих традицій, таких, які є в Сполучених Штатах Америки, в Британії, там, де сотні років так існують. Ну, сподіваюся, що ми до цього йдемо. Поняла. Ну, це ваша традиція. Я перше, що хочу сказати, от якщо, я думаю, що Святослав знає просто, але я йому просто хочу нагадати, що європейським політикам досить часто джинси не заважають приймати зважені демократичні рішення, в тому числі в Європарламенті. А в спідниці так ще краще виходить. Тому, звичайно, можна шуткувати, можна що завгодно, але, на жаль, президентські вибори і такими заявами, в тому числі, перетворені вже сьогодні на старті в таку, по суті, я б це назвала навіть спробою нівелювати взагалі значення інституту президентства для країни, да, і президентських виборів як демократичного такого відповідального процесу для суспільства. І сьогодні, я думаю, що кожен громадянин України сьогодні міг би сказати, і кожен сам собі говорить про те, що він не буде залишатися осторонь, тому що в кожного є право голосу, і він має цей голос в день виборів не обіцяти всім, а відміти одне прізвище в цьому, як пан Олег вже сказав, в грамоті турецькому султану, походу, там буде досить такий довгий цей список, але зробити свій вибір. І дивно, дивує просто те, що дійсно артистизм майбутньої президентської кампанії, звичайно, зашкалює. Ну, наявність, скажімо так, культурної еліти, яка прагне добратись до політики, звичайно, це цікавий буде процес, але те, що стосується парламентських виборів, я думаю, що просто Святослав буде в чергове, як і тоді шукати місце, якщо він хоче повернутися. Може, знаєте, як всі роблять помилки, він склав мандат, може, визнав, напрацював законопроекти і з готовими законопроектами готовий йти до парламенту. Але, наприклад, я вам скажу, багатьох людей публічних, я хочу сказати єдине. Мені і далі хочеться ходити на концерти Океану Ельзи і пишатися Океаном Ельзи і її лідером. Да? Мені і далі хочеться пишатися нашими великими спортсменами в тому числі. І дуже хочеться, щоб кожен з них гарно робив справу в своїй сфері. А все-таки технократи і ті, хто... юристи, в тому числі, і так далі. Все-таки, щоб було більше професійності, а не популізму. У нас зараз на зв'язку Борис Тезенгаузен, експерт з управління репутацією. Пане Борисе, добрий вечір. Чи ви нас чуєте? Пане Борисе, алло, добрий вечір. Так, здравствуйте, здравствуйте. Як ви особисто сприйняли от цю заяву Святослава Вакарчука про те, що він не іде на ці президентські вибори? От на вашу думку, це навпаки, може, можливо, позитивно вплине на його подальшу партійну політичну репутацію? Ну, принаймні, він сказав, що він хоче бути в політиці. Ну, в принципі, вполне ожидаємо, тому що Святослав вибрав таку м'яку стратегію. Тобто, я думаю, що примір господином Зеленским его немножечко отрезвил, в том числе, когда ты уходишь из шоу-бизнеса в политику, тебя начинает медийная машина перемалывать, журналисты ищут свои активы, и, в общем-то, на тебя выливаются тонны компромата. То есть всегда любой политик уровня А, скажем так, первого ранга, он
сразу же попадает в эти жернова, и всегда находится промышленно-финансовая группа, которая начинает работать против него. Поэтому Вакарчук поступил очень правильно, в своей манере. Он будет капитализировать и передавать собственный авторитет для каких-либо политиков, которых он будет поддерживать. То есть, когда он заявил о том, что власть ему не интересна, ему интересно завести как можно больше людей в политику, честных, меняемых, правильных, он уже тогда, в общем-то, все сказал. То есть, как минимум, он не играет в президентские, а играет в парламентские. А может быть, он не играет даже в парламентские, а просто передает свой авторитет от кому-то из кандидатов. Поэтому он выбрал мягкую стратегию, и, в общем-то, правильно, потому что сгореть в нашем информационном поле можно буквально за неделю. Ну, а на вашу думку, кого він може підтримати або сказати, що він, власне, передає от свій цей, ну, потенційно передає цей електорат свій, який за нього хотів проголосувати? Тобто, кого з кандидатів він може підтримати? Знаете, сейчас очень сложно прогнозировать, но есть варианты, то есть вот ходят слухи о том, что он мог бы поддержать Садового, например, или, например, действующего президента Порошенко. Пока что вот останавливается на этих двух основных версиях, даже играют какую-то многоходовку, то есть он поддержит Садового, который оттянет голоса у Гриценко, и, в общем-то, ни тот, ни другой во второй тур не войдут, а потом он Садовой уже поддержит, например, Порошенко. Такой вариант тоже возможен, поэтому вот я думаю, что гадать здесь дело неблагодарное, просто нужно дождаться. А может, он вообще никого не поддержит, и правда. То есть, может, он просто действительно будет играть в парламентские выборы и формировать свою партийную силу. Дякую, пане Борисе. Борис Тезенгаузен, експерт з управління репутацією, був з нами на зв'язку. Ну, от цікаво, якщо завершувати тему Вакарчука, всі, ну, переважна більшість українців хотіли бачити нові обличчя в українській політиці. І, відповідно, ось вони з'явилися. Тобто спочатку з'явився Зеленський, потім з'явився Вакарчук. Навіть хотів з'явитися Іво Бобул з Винником, але врешті вони сказали, це жарти. Ну, але запит на нові обличчя, нові ідеї, креатив молодих, чесних політиків, він є. Питання, звідки вони мають якби братися? Обличчя є, але Вакарчук не такий новий, як здається, тим, хто був на 10 років молодший і не пам'ятає, що було 10 років назад. А насправді про креативність, ось з креативністю якраз проблема. На сьогоднішній день дійсно єдина програма, яка дійсно креативний підхід і така широкомасштабна, це програма Тимошенко, яка була презентована, новий курс. Дуже багато запитань, дуже багато, скажімо так, ну, можна дискутувати з цього приводу. Я кажу просто про публічне представництво, де не просто є там віра, слово там і так далі, або прийшов час, ну, будучи там 10 років мером, да, прийшов час. До чого прийшов час? Ну, ось тут дійсно запит є, і, на жаль, сьогодні з тих кандидатів, хто заявив про свою участь, не відповідає, і соціологія це показує, тобто ніхто не запропонував суспільству, щоб задовольнити ось цей запит, про який ви сказали, тобто дійсно нові обличчя і дійсно нові креативні підходи щодо нове, я б сказала, альтернативне бачення для розвитку країни в різних напрямках. На жаль, сьогоднішніх кандидатів жоден, особливо з нових так званих кандидатів, не пропонує цього. Є гра, є демонстрація своїх акторських здібностей, да, але, на жаль, нічого спільного з життям конкретних людей ці нові креативні лідери, так звані, да, ну, кандидати поважні, не мають. Тому ми знову будемо обирати, по суті, серед, не хочу сказати, старих політиків, да, але серед тих політиків, які принаймні, як і шановна партія, в тому числі, послідовно здійснює свою роботу і презентує суспільству еволюцію власних якихось планів, амбіцій і програм. Я лише підсумую тему Вакарчука, коли мій знайомий, відомий блогер побачив, що Зеленський йде в президенти, він сказав, принаймні буде весело. Близько 850 міжнародних експертів, спостерігачів, ймовірно, стежитимуть за виборами в Україні. Найбільше іноземців очікують з Канади та європейських країн. Їх прикордонники оформлюватимуть позачергово у пріоритетному порядку. Про це заявив на брифінгу очільник Держприкордонслужби Петро Цегикал. Кожний пункт пропуску матиме копію списків зареєстрованих міжнародних спостерігачів та організацій, які
надаватиме ЦВК. Державна прикордонна служба готова проводити завчасну перевірку цієї категорії осіб за відомчими базами. Також ЦГК зауважив, особливо ретельно перевірятимуть російських журналістів, які захочуть висвітлювати вибори в Україні, а от кремлівських спостерігачів взагалі не пускатимуть. Про це повідомив міністр закордонних справ Павло Клімкін. На вашу думку, кількість спостерігачів якось може вплинути на чесність виборів? Я розумію, що всі не можуть поїхати, там, я не знаю, там, в Рахівський район, а так чи інакше, переважна більшість буде у Києві. Ви знаєте, спостерігачі не змінять ситуацію. Якщо буде підкуп, спостерігач же ж виконує функції на дільниці, він спостерігає за дотриманням закону і за саму систему голосування вже в день виборів. Питання до того, чи готова влада, правоохоронні органи зупинити підкуп на виборах, так як у нас відбувається це завжди. От я був свідком в 15-му році, були до вибори в Чернігові, і там змагались два кандидати. Один кандидат давав гроші, другий роздавав гречку. І про це всі знали, і правоохоронні органи знали про це. Ну, вибачте мене. Поки в нас в країні отак не візьмуть виборчу комісію і всіх не посадять, не навчаться. Те ж саме, що стосується оцих, що ходять по під'їздам і підкуповують. Гречку роздають, відкинають і так далі. От Арсен Аваков сказав, що будемо боротися і будемо дуже строго за цим слідкувати і за витрачанням коштів з виборчих фондів і так далі. Витрачання коштів з виборчих фондів – це якраз найменша проблема буде. Найбільша буде проблема в тому, що будуть проводити рекламу не за кошти з виборчого фонду, тому що кошти з виборчого фонду тут, по суті, все прозоро, що тут можна бачити. Підкуп виборців, то, що ходять і підкуповують по квартирам. І сама фальсифікація вже на виборчих дільницях. Ми пам'ятаємо 2012 рік, оці 5 округів, це ті округи, де були неможливість було встановити результати виборів. Якщо б ці члени комісії, які фальсифікували тоді вибори від Пилипишина, тоді кандидата на 223 році, якщо б вони понесли кримінальне покарання, то інші боялись би брати кошти і фальсифікувати вибори. Питання, чому немає невідворотності покарання? Немає невідворотності покарання, вигідні... тому що будь-якій владі вигідно фальсифікувати вибори і лишатися при владі. Тоді це робила влада Януковича, вона протягувала своїх кандидатів. Зараз, ну, не знаю, я сподіваюся, що нинішня влада зробила висновки після Майдану тоді вже, 13-го року, 14-го року. І не буде таких брудних фальсифікацій, як були тоді за часів режиму Януковича. Тому що, в принципі, карма наздоганяє. Да? Януковича наздогнали. Такі третя судимість, він її отримав, цю свою третю судимість. Ви пам'ятаєте, да? Офіційно у нього були дві судимості погашені. І була нібито ще одна судимість, якої насправді ну, офіційно не проходила по документам, але кажуть, що там був злочин. І таки він став трижди судимим президентом, який, ну, вперше в історії України, да, який був засуджений вже рішенням суду. Ще рішення апеляції нема, але вже рішення першої інстанції є на сьогодні. Тому я сподіваюся, що ці вибори не буде таких масових фальсифікацій, як були при попередній владі. Але те, що виборчі комісії і те, що та кількість кандидатів, які ми бачимо, що дуже велика кількість кандидатів – це саме технічні кандидати, які будуть виконувати функцію забезпечення членами комісій тих кандидатів, які зацікавлені, ну, які замовляють цю музику, скажімо так. Хто платить, той музику і замовляє. А до речі, от Клімкін заявив, що не будемо пускати російських спостерігачів. Це означає, що росіяни можуть сказати, ми не визнаємо цих виборів президента. Ну, скоріше все, то всього так і буде, тому що прийнято ж рішення не відкривати виборчі дільниці на території Російської Федерації. Це близько 1 200 000, якщо я не помиляюся, виборців, які позбавлені будуть права брати участь у виборах президента України. І, до речі, хочу сказати, що, ну, насправді, я переконана, ну, зрозуміло, що від Росії можна що завгодно, скажімо так, очікувати в частині фальсифікації, там, напевно, вони були б, але все одно тут питання, ну, звичайно, вони не визнають результати, це очевидно, вже тоді можна було розуміти, що вони не визнають результати. Так само, як і ми не визнали їхні. Ну, а про міжнародних спостерігачів, це чимось нагадує те, що ми говорили в першому питанні, де антикорупційний суд, тут міжнародні експерти, вони якісно роблять відбір, да? А Рада доброчесності під час формування Верховного суду, скажімо так,
їхні навіть зауваження були анульовані, по суті, адміністрацією президента. Тому навіть кількість спостерігачів, навіть якщо на кожну дільницю посадити по одному цьому міжнародному спостерігачу, їх все одно не вистачить, щоб закрити всі виборчі дільниці на території України. Але хочу сказати, ви правильно сказали, що максимальна кількість їх буде саме в великих містах в Києві скупчена. І я, до речі, якраз як кандидат, коли стикалась з тим, якраз завдяки міжнародним спостерігачам ми змогли запобігти не своїм спостерігачам, ну я маю на увазі від українських суб'єктів виборчого права, а якраз через міжнародних спостерігачів ми запобігли скупки голосів на одній з дільниць, де був студентський гуртожиток. І сьогодні дуже правильно, тому що, по суті, що таке день виборів? День виборів – це вже констатація, да? А ті процеси, які вже сьогодні мають місце, і буквально вчора на території Печерського району відбувалася безкоштовна роздача їжі з фіксацією персональних даних пенсіонерів, з занесенням в якісь комп'ютери, і поки не підійшли небайдужі молоді люди, які просто відігналися, і сьогодні вони вже більше не приїхали. Але, на жаль, ці факти стають уже щоденним таким порядком денним. Я думаю, сподіваюся, що в усіх штабах кандидатів, і що всі разом... Січень. Це тільки січень, це ще люди, і тим паче березень не розпочався. І дійсно поступають сигнали з усіх боків про організацію, організовану скупку голосів, і вона вже зараз готується. А крім цього, в тому числі і використання адмінресурсу в інтересах певної, скажімо так, категорії людей, да, це так само, як з 1 березня, там обіцянки, цяцянки для пенсіонерів, коли з них забрали 100, прагнуть віддати гривню і кажуть, що це перемога, да. Ось на ці речі дуже хочеться, щоб, і я вважаю, я як депутат місцевої ради, в тому числі, хоча не є суб'єктом виборчого процесу, але є громадянином, я представляю інтереси місцевого самоврядування і буду брати активну участь в тому, щоб запобігати цьому, тому що я переконана, що лише наша небайдужість і звернення до міжнародних організацій, які ведуть спостереження не лише в день виборів, а в процесі виборчого процесу, в процесі виборів, ми усвідомлюємо, що треба якісно готувати для них документи, тому що просто сказати, що ось стояла машина чи ось по під'їзду, як пан Олег сказав, хтось прийшов і запропонував 1000 гривень, цього недостатньо для міжнародних експертів. А від парламенту, нового парламенту, звичайно, очікую, і я впевнена, що треба приймати рішення по встановленню відповідальності. І знову таки повертаємось до питання, яке ми говорили, це реформа судової. Судова реформа, реформа правоохоронних органів. І, звичайно, це введення кримінальної відповідальності тих, хто бере участь і сприяє встановленню незаконних результатів виборів. І ці факти мають не просто бути зафіксованими, да, а ці люди мають бути покарані. І, звичайно, тут питання стоїть замовників, да, як, про яких ми сьогодні весь час говоримо, обговорюючи те чи інше питання. Я не сподіваюся на те, що ця влада зробила висновки. І сьогодні ми бачимо кількість, як вже сказали, по кандидатах, тому що, по-перше, під загрозою реально формування комісій, ну, чи будуть забезпечені членами комісії, так само окружні комісії, і вже до 13 лютого ми отримаємо перші конкретні факти, наскільки ця когорта кандидатів справиться з першим відповідальним завданням, це формування окружних виборчих комісій. Це буде такий... Перша червона лінія, яку вони переступили. По-перше, треба сказати, що комісії будуть дуже великі по кількісному складу, тому що кожен кандидат має право на одного члена комісії. Тобто на сьогодні вже зареєстровано 23. Тільки дуже швидко у нас 22 кандидати. 22 кандидати вже є. А буде близько 30. З приводу того, що хотів сказати коротко, що Путін не визнає там наші вибори. Ви знаєте, в Росії самі жартують, що у них відбуваються вибори президента Путіна. Там взагалі виборів нема. І вони вітають саме суспільство не визнає. І вони вітають президента Мадуро в Венесуелі і інших там таких цікавих диктаторів. Тому то, що вони не визнають президентські вибори в Україні, ну це ну, навіть ніхто не сумнівається, але це не вплине на легітимність виборів. Для нас головне, щоб вибори відбулися в демократичний спосіб і світ визнав наші вибори. Добре, до цього будемо завершувати. Тими, які відбулися. 44 хвилини ефіру добігли кінця. У мене в студії були Олег Бондарчук та Алла Шлопак. Дякую вам дуже. Зараз новини, потім ми продовжимо наш інформаційний вечір.